Час від часу, а особливо на початку своєї каденції, теперішні представники міської влади обіцяли, що бізнес в Мукачеві матиме якнайсприятливіші умови. Тут серйозно працюватимуть над залученням інвесторів, як закордонних, так і вітчизняних. Чи можна говорити зараз про чесну конкуренцію в місті? Питання поки без відповіді. Далі ще один з прикладів співпраці міської ради з підприємцями, які, до слова, є одним з основних платників податків, і які своїм коштом отримують в тому числі і чиновників. Якщо за 9 місяців бюджет виконано на 350 мільйонів зібрано, то треба розуміти, що податок з доходів фізичних осіб склав 204 мільйони. Це ні много, ні мало, це 60%. Також я би хотів назвати ще одну цифру – 41,8 мільйонів гривень. Це надходження від підприємницької діяльності, суб'єктів підприємницької діяльності, які займаються бізнесом в нашому місті. Малим, середнім. Ці кошти складають понад 75% надходжень до бюджету. Ми запитали в мукачівців, що вони кажуть про те, чи варто би розвивати конкурентне середовище щодо сфери торгівлі. Мукачево – єдине місто в області, де представлена всього одна мережа супермаркетів, яка належить представникам родини міського голови. Тим часом мешканці та гості міста хочуть бачити у місті інші торгові мережі. Є конкуренція, є цінова політика у кожного своя, акції і так далі. Поїдьте в Європу, подивіться всюди, і навіть на Україні, в Ужгород навіть поїхати, то є різні супермаркети, не лише Мукач, як у нас Сервелент і все, більше нічого. А щоб була конкуренція во всіх питаннях. Мукачево завжди змагається з Ужгородом за право бути першим. В Ужгороді низка різноманітних супермаркетів. І навіть між ними різниця в цінах буває у 5, навіть і в 10 гривень. В мукачівських супермаркетах ціни на продукти дорожчі. Ну, на ринку, там же ж трошки дешевше, супермаркет дорого. Де що підходить? Де ціни які? Там йдемо, там купуємо. Росли на чудо, що не можеш дійти, але я концю сказали, що не сюди, ми питаєте. А де іно молочко, а де аптека повна ту є, але повно. На ринку ліпше, як в супермаркеті. У головному управлінні статистики області розповідають, моніторять ринки, магазини, супермаркети трьох міст – Ужгород, Мукачево, Хуст. Ціни в мукачівських супермаркетах на порядок вищі від ужгородських. А все тому, що в Мукачеві нема конкуренції, а відтак і вибору. Якщо відносно мережі супермаркетів, то в Ужгороді швидше всього конкуренція значно вища між супермаркетами. І тому, в принципі, ці акційні різні міроприємства відбуваються. Ну і, власне, якщо є попит, то мала би бути і пропозиція. Але так виходить, що конкурентів мукачівська мережа просто не допускає. Всіма правдами і неправдами. Один з прикладів – торговий комплекс ЦУМ «Центр міста». Тут мав би розміститися один з супермаркетів відомої мережі, що працює на території всієї України. Відома конкурентними цінами та якістю обслуговування клієнтів, а також високим рівнем продукції. Аби новий супермаркет запрацював, потрібно було збільшити потужності електричних мереж. Технічні умови для приєднання до електромереж магазину «Мукачівський ЦУМ» з метою збільшення потужності з 40 до 300 кВт. Першочерговий документ готовий ще всередині вересня. За кілька днів виготовлені відповідні проекти. Один з них – на прокладання ліній електропередач від трансформаторної підстанції номер 67, яка знаходиться між ЗОШ номер 20 та корпусом МДУ. Всі обласні інстанції дають погодження. Проте проведення ліній не заперечують. Далі потрібно провести електромережу через вулицю Федорова. Для цього здійснити відповідні роботи, провести лінії через вулицю, а потім відновити дорогу. Згідно нормативних документів, магазин ЦУМ компенсує вартість робіт, які на його замовлення має виконати Мукачівське РБУ. Ремонтно-будівельне управління підпорядковується управлінню міського господарства Мукачівського міськвиконкому. Аби отримати дозвіл та здійснити роботи, згідно порядку, ЦУМ подає звернення до Мукачівського ЦНАПу. Заявку зареєстрували в встановленому порядку. Електромережі «Закарпатгаз», «Поліція», «Водоканал», «ДСНС» – майже всі структури подали погодження. Чому майже? Тому що досі нема підписів від ремонтно-будівельного управління, яке очолює Михайло Желізник, та його безпосереднього керівника В'ячеслава Гасенця, начальника управління міського господарства. Натомість, ймовірно, що так співпало в цей же час, коли має бути винесено погодження, терміново засідає комісія і з'являється рішення виконкому Мукачівської міської ради. Рішення від 9 жовтня під номером 305. Про тимчасову заборону видачу дозволів на проведення земельних робіт на території міста Мукачево. У рішенні йдеться про наступне.
У зв'язку з настанням осінньо-зимового періоду та погодними умовами, які спричиняють порушення технології проведення робіт з відновлення дорожнього покриття та благоустрою, перше. Управлінню міського господарства виконавчого комітету Мукачівської міської ради В'ячеслав Гасенець тимчасово припинити видачу дозволів на проведення земляних робіт на території міста Мукачева з 1.11.2017 по 1.04.2018 року, крім аварійних робіт та робіт, які виконуються за кошти міського бюджету. Друге. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Едуарда Барчія. Підпис міський голова Андрій Балога. Погодними умовами, які почалися осінню, які будуть зимою, дощі, заморозки, морози, не можна працювати нормально в хороших умовах. Тому прийняли виконком прийняти таке рішення. А, до речі, то не зовсім ви правильно трактуєте, що воно заборонено. Якщо ви там читали його, дивлюся якраз, написано чітко, виникнення нагальної потреби, проведення земляних робіт, дозвіл на проведення таких робіт може бути виданий на рішенням виконкому Мукачівської міської ради. І ви бачите, що робиться. Декілька днів підряд іде дощі, а фортувати не можна нормально, покриття не можна зробити. От і за чого прийняв таке рішення. Для благоустрою міста нагальні потреби, які будуть, буде розглядати виконком. Я, на жаль, не виконком, я не маю права такі вам говорити слова, тому що значить, комітет вирішить, що нагальна потреба чи ні. Ну і звісно, як і було цілком очікувано, до 1 листопада вказані мукачівські чиновники свого підпису на документі від суму не поставили. Заборонили проведення земляних робіт до 1 квітня включно. Тож чи варто говорити про справедливі і рівні конкурентні умови? Питання, відповідь на яке зрозуміла без зайвих слів. У всіх місцях України, містах є різні супермаркети, які конкурують один з одним по цінам і так далі. А тим часом за бюджетні кошти будують дорогу до ще одного Сільверленда. Мукачеві прокладуть нову дорогу, що сполучить трасу Київ-Чоп із вулицею митрополита Володимира, колишня генерала Петрова. Згідно проекту, який буде реалізований за кошти платників податків Мукачева, нова вулиця буде на кільцевій розв'язці, що навпроти гіпермаркету «Епіцентр», та будівельного майданчика, де згідно з паспортом зводять новий торговий центр «Сільверленд». Тож і виходить, що коштом підприємців, які своїми податками наповнюють міську скарбницю і для яких справедливих конкурентних умов в місті досі не створено, будуватимуть інфраструктуру та дорогу, яка веде до поки що єдиної мережі супермаркетів. Всім іншим створюють перепони. Для чого залучають та мобілізують весь бюрократичний апарат міської влади, яка, до слова, повинна бути поза політикою та створювати рівні умови для всіх. Принаймні, так це колись обіцяли у виборчих гаслах та обіцянках підприємцям та інвесторам. Дякуючи тим мешканцям, які працюють в місті Мукачево і на наших підприємствах, організаціях, і за що таких стягується податок з доходів фізичних осіб, а також людей, які займаються підприємською діяльністю, ми сьогодні можемо забезпечувати ті видатки, які передбачені в бюджеті. Нагадаємо, що з 14 чоловік – членів виконавчого комітету, 10 або заступники міського голови, або начальники управлінь. Люди влади – однодумці міського голови. У Мукачеві всі владні посади займають представники єдиного центру. Будучи на керівних посадах, вони блокують невгодний бізнес, тим самим змушуючи мукачевців платити двічі. Перший раз – коштом платників податків, а другий раз – переплачувати за ті чи інші товари. Тож і доводиться містянам, обравши таких представників до влади, втрачати чималі кошти.